привіт! Мене звати Яніна, я викладачка історії, і сьогодні в нас буде таке собі відео-практикум, тому що я підготувала для вас підбірку тестів, які допоможуть вам не втратити бали на НМТ з історії. Ми розглянемо сьогодні з вами 10 таких тестів, в яких помиляються більшість учнів, і на цих тестах реально дуже часто учні втрачають бали. Тому ви будете попереджені, ви про все будете знати, і це допоможе вам затащити НМТ на класні бали. Отже, перше питання. Першу Запорізьку Січ утворено на українських землях, що перебували у складі. В чому складність цього питання? Так? Тому що в 6-й темі, коли ви вивчаєте про утворення Запорізької Січі, ви, звичайно, вивчаєте перед цим Люблінську унію, утворення Речі Посполитої, і часто учні просто на автоматі обирають відповідь В, так, типу на українських землях в складі Польщі, пов'язуючи це з Річчю Посполитою. Хоча тут важливо запам'ятати, що насправді Річ Посполиту і українські землі війшли до складу Польщі після Люблінської унії у 1569 році, а Запорізьку Січ було утворено насправді перед цим, тобто це було раніше, у 1556 році. І фактично українські землі тоді перебували в складі Литви, і першу Запорізьку Січ було утворено саме на українських землях в складі Литви. Тому тут важливо не заплутатися, і правильна відповідь буде варіант Г. Йдемо далі. Наступне питання – це цитата. І тут часто учні орієнтуються на факт, якого по факту в програмі НМТ немає, вони можуть цього факту взагалі і не знати. Читаємо цитату. «Взяли мене в підозрі за те, що я руські книги писав. І нещасного дня 27 квітня 1849 року арештували мене роз'ярені мадяри і спочатку в міському домі Пряшева заперли». Хто згадував, так? Тобто, чия це цитата? І тут учні починають думати, що це за Пряшів, що це за 49 рік, кого це там арештовували, куди це там запирали і так далі. І реально не можуть пригадати, про кого йдеться. Тому що тут, насправді, для вас допоможе правильно відповісти одне єдине слово, і це слово «мадяри». Орієнтуйтеся суто на нього. Мадяри – це угорці, і ми знаємо, що угорці найбільший вплив мали саме якраз на українських землях на території Закарпаття у складі Угорщини. Так? Єдиний з цих діячів, який тут є в переліку, який діяв на Закарпатті, це у нас Духнович. Тому що Вагелевич і Шашкевич – це Галичина, це Львів, Кобилиця – це Буковина, так? А Духнович – це якраз будитель Закарпаття. Тому мадяри – це Закарпаття, єдиний діяч Закарпаття – це Духнович. Ось, власне, це маленьке слово допоможе вам правильно відповісти на цей тест. Далі знову цитата, і тут вам потрібно буде заповнити пропуски у поданому нижче твердженні, які з них є правильними. Отже, читаємо. У якомусь там році Рада послів якась там в Парижі надала Польщі всі юридичні права на володіння чимось там, так? Рада офіційно визнала східні кордони польської держави встановлені. Що тут йдеться? Так, це такий факт, який чомусь учні часто забувають, плутають, тому що це пов'язано з міжнародними договорами. Я знаю, що учні це не люблять. Тому звертаємо увагу, так? Тут йдеться про рішення Ради послів, звичайно, що Антанти. Ця Рада послів Антанти, вона відбулася у 1923 році, і на цій Раді було прийнято рішення про те, що Галичина, вона має бути включена до складу Польщі на правах автономії. Тому який варіант ми тут оберемо? Звичайно, варіант Г, так? Тобто Антанта, вона передала Польщі всі юридичні права на володінні Галичиною, так? І було визнано кордони, встановлені Ризьким миром, так? Тому що саме за Ризьким миром у 1921 році більшовики домовилися з Польщею про встановлення кордону українських земель. Частина українських земель війшла до складу Радянського Союзу, до Радянської України, а частина до складу Польщі. Власне, ось ці кордони, вони були затверджені також рішенням Ради послів Антанти 23-го року. Наступне питання – це картосхема. Я знаю, що учні не люблять карти, але насправді не бійтеся, коли ви бачите карти, все просто, ви легко з ними впораєтеся, так? Тобто розглянемо картосхему, на якій зображено та позначено історико-географічні регіони українських земель, і дайте відповідь на запитання. Вас питають, якою цифрою позначено регіон, що не входив до складу Речі Посполитої впродовж 1569-1795 років. Зверніть увагу, регіон, який не входив до складу Речі Посполитої, так? Тому дивимося на карту і запам'ятовуємо собі, що саме територія Слобожанщини, там, де у нас Харків, там, де Суми, там, де Бєлгород, ось ця територія, вона по факту не входила до складу Речі Посполитої. А вам потрібно знати, які воєводства на українських землях були утворені в складі Речі Посполитої. Ця територія, вона активно почала заселятися саме орієнтовно в середині 17 століття, так? І пізніше ці території, особливо там в роки руїни, так? Вони фактично опинилися в підпорядкуванні московського царя. І вони ніколи не входили до складу Речі Посполитої. Тому правильний варіант позначений циферкою 3. Йдемо далі. Це вже у нас п'яте питання. Плакат.
Зображене фото доречно використовувати, характеризуючи перебіг подій періоду існування. Бачимо якийсь плакат, якісь чоловіки з якимись прапорами їдуть на автівці. І що вам потрібно звернути увагу? Звичайно, як і в будь-якій цитаті, як і в будь-якому плакаті, орієнтуйтеся на якісь такі ключові слова, які допоможуть вам зорієнтуватися, про що йдеться. І тут у нас голосуйте 12 лютого за УНО. УНО – це не гра, УНО – це українське національне об'єднання. Це, власне, політична сила, яка існувала на Закарпатті в роки боротьби українців Закарпаття за власну державу. Тому тут правильна відповідь буде варіант Б – Карпатської України. Наступний тест. І тут у нас карикатура. Взагалі, я сьогодні підібрала для вас максимально багато карт, цитат, плакатів, карикатур. Загалом все таке, що учні не люблять, що ми легко помиляються, тому розбираємо. Карикатура на селянську реформу 1861 року акцентує увагу на її причині, результаті, процесі, меті. Бачимо, так? Тобто у нас тут є реформа, і селянин за цією реформою ніби і отримав особисту свободу, так? Йому навіть якийсь там кусочок землі виділили, на який він з плугом нібито може працювати, так? Але по факту ця земля мізерна, і права селянина, вони теж обмежені, так? Тобто він нібито і вільний, нібито і має власну землю, але по факту він обмежений, так? Бачите, навколо нього ось цей дріт, так? Який не дає йому повноцінно розвиватися, повноцінно рухатись. Тому, власне, це і результат цієї реформи. Нібито селяни і отримали особисту свободу, нібито навіть і землю отримали, але по факту громадянських прав отримали, ну, прям дуже мало. Тому обираємо варіант Б. Далі наступна таблиця. Тут вам потрібно проаналізувати статистичні дані. Дивіться, як заплутане питання насправді, так? Проаналізувавши статистичні дані про співвідношення між формами власності та галузями промисловості України, виконайте завдання. І тут учень лише бачить оцю велику таблицю і вже починає лякатися. Хоча насправді це завдання вирішується дуже просто. Бачимо, тут у нас є форми власності, які існували в якійсь там державі, так? Вам потрібно обрати, в якій державі вони існували. І ви бачите, що досить великий відсоток якраз держав форми власності, так? В різних, особливо він великий в важкій галузі промисловості, так? В харчовій, в шкіряній він набагато менший. Але попри те, що досить високий відсоток державної власності, є чималий відсоток і приватної власності, і обов'язково ще й кооперативної форми власності. Тому, власне, запам'ятовуйте, що в Українській Народній Республіці за часів української держави там існувала, звичайно, що певна така приватна власність, певна державна, але там не існувало кооперативної форми власності. В українській державі гетьмана Скоропадського, так, там був досить великий відсоток приватної власності, набагато більший, ніж, наприклад, державної власності. Знову ж таки, не підійде нам цей варіант, так? Нам підійде варіант якраз нової економічної політики в радянській Україні, тому що існувала кооперативна форма власності, так? Тобто ось ці кооперативи – це така візитна картка НЕПу. Якщо ви бачите кооперативну форму власності в Радянському Союзі, то швидше всього це якраз роки НЕПу. Тому тут обираємо варіант Г. Далі попрацюємо з плакатами. Типові завдання, які дуже часто трапляються на НМТ, вам потрібно встановити послідовність створення радянських агітаційних плакатів. Так? Отже, давайте розглянемо. Перший плакат, так, це, звичайно, період Другої світової війни. Трактор в полі все рівно, що танк в бою, йдеться про танки, про бій. Так? Тобто на цьому плакаті намальовано жінок, які активно працюють в полі. Ну чому жінок? Тому що, зрозуміло, чоловіки пішли на фронт. Тобто цей плакат стосується якраз періоду Другої світової. Це у нас орієнтовно там 39-45 рік. Наступний другий плакат, так? Тобто він у нас стосується періоду громадянської війни. Тут йдеться про те, що селяни, якщо вони не хочуть годувати поміщиків, то вони повинні захищати свою землю, свободу і, звичайно, що фронт. Тобто ось ця боротьба проти поміщиків – це дуже характерні гасла періоду встановлення радянської влади в Україні, в Росії і так далі. Тобто це орієнтовно там 18-20 рік. Наступний третій плакат. Тут все просто кукурузка, кукурудзяна кампанія – це 100% Хрущов, тобто це там 50-60 роки 20-го століття. І четвертий плакат. Так, тут у нас уже про колективізацію. Іди в колгосп. Так, ось це гасло, заклик вступати до колгоспів. Це у нас вже початок 30-х років. Тому як ми тут розставимо, в якій послідовності? Ну, спочатку буде у нас плакат Б, це в роки громадянської війни. Другий плакат буде Г, так, це 30-ті роки. Наступний плакат буде перший, це Друга світова. І останній плакат – це буде В, та кукурудзяна кампанія. Ще один складний тест.
з картою. Що стало результатом подій Другої світової, відображених на картосхемі? Бачимо карту, і вам потрібно обрати три варіанти з семи запропонованих. Завжди в картах, в першу чергу, уважно дивимося легенду, читаємо ось цю легенду. Легенда – це ось ця табличка, яка там зазвичай в куточку внизу карти публікується. Ну, може бути і вгорі, зазвичай внизу. Так, тобто з цієї легенди ми дізнаємося, що тут на карті відображено події 43-го року. Тобто 43-й рік – це орієнтовно від битви на Курській Дузі до битви за Дніпро. Тому що бачимо, стрілочками, звичайно, позначається наступ. Тут наступ зі сторони Радянського Союзу, тобто це наступ радянської армії. І бачимо, що стрілочки виходять до Дніпра. Битва за Дніпро – це осінь 43-го року. Тобто це період десь орієнтовно там літо-осінь 43-го року. Тому обираємо три варіанти із семи запропонованих. Дивимося перший варіант – утворення Червоної армії плацдармів на правому березі Дніпра. І дійсно бачимо, що в результаті битви за Дніпро Червона армія вона захопила Київ, вона перекинулася на правий берег, так і дійсно там були утворені усі плацдарми для того, аби далі звільняти правобережжя. Тому по факту 43-й рік, осінь 43-го року тут нам підходить, ми можемо обирати цей варіант. Наступне, другий варіант – вигнання німецьких окупантів з Донбасу. Ну, звичайно, ми бачимо на карті стрілочками позначено звільнення Донбасу, там є міста Сталіно, до речі, це колишня назва Донецьку, тому так, звичайно, другий варіант нам теж підійде. Третій варіант – депортація кримських татар та інших народів Криму, а цей вже варіант нам не підійде, тому що депортовано кримських татар з Криму було в 44-му році, тут же ж карта 43-го року, тому не підходить. Проголошення акта відновлення української держави – це 41-й рік, Львів, тому знову ж таки ніякого відношення до карти ця подія не має. Наступне – утворення Української повстанської армії – це 42-й рік, так, знову ж таки не по темі, не до карти. Початок діяльності похідних груп ОУН – тут не про це, тут немає позначено якихось там діяльності похідних груп ОУН, це нам розповідає легенда карти, тому цей варіант нам теж не підійде. І сьомий варіант – поява в лавах Червоної армії піхотних підрозділів укомплектованих чорносвитниками. А це якраз підійде, тому що в 43-му році, коли було активно звільнено Лівобережжя, там відразу починали діяти польові військкомати, які набирали усіх чоловіків віком там від 16 років і старше, всіх, хто загалом пережили німецьку окупацію, всі ці чоловіки відразу ж в 43-му році кидалися на бій, кидалися на фронт. Зокрема, вони брали активну участь у битві за Дніпро. Тому чорнопіджачники – це якраз дуже характерно для періоду битви за Дніпро, для 43-го року. І сьомий варіант, сьоме питання нам теж підійде. І останнє питання, складне, тут потрібно встановити відповідність. Я знаю, що ви це теж не любите. Давайте, установіть відповідність між подією 17 століття та його наслідком, та її наслідком. І тут ще й до того всього вам потрібно обрати подію і наслідок різних міжнародних договорів. Тому погнали. Перше – ухвалення гадяцьких пунктів. Так, ви знаєте, що за гадяцькими пунктами Гетьманщина, вона, по суті, об'єднувалася з Річчю Посполитою, так, на дуже вигідних умовах утворювалося велике князівство Руське, і це спровокувало незадоволення Московії, яка не хотіла втрачати свій вплив над Гетьманщиною. Власне, тому саме тоді почалася війна Московського царства проти Гетьманщини, і ми тут оберемо варіант Б – початок війни Московського царства проти Гетьманщини. Наступне – чигиринські походи турецько-татарських військ. Власне, ось ці чигиринські походи, вони були організовані турецькими військами для того, аби вигнати з території правобережжя Самойловича і московські війська, і для того, аби звільнити Чигирин. В результаті цього, звичайно, що територію правобережжя, вона зазнала значних руйнувань, тому тут ми оберемо варіант А – знелюднення частини правобережної України, руйнування столиці козацької держави, тому що дійсно Чигирин було зруйновано, правобережжя було зруйновано, Самойлович ще й зганяв людей з правобережжя, проводив усю політику великого згону, тому так, тут у нас підійде варіант А. Наступне, третє – укладення Андрусівського перемир'я. За умовами Андрусівського перемир'я, ви це маєте знати просто як отче наш, у 1667 року територія Гетьманщини було поділено по Дніпру між Річчю Посполитою і між Московією. Тому тут оберемо варіант В – поділ території Гетьманщини між Річчю Посполитою і Московським царством. І останнє, так, варіант четвертий – підписання Віленського перемир'я. Віленське перемир'я – це договір 1656 року, за яким Московія помирилася з Річчю Посполитою, по факту Хмельницький втратив союзників у боротьбі проти Речі Посполитої. Саме тому він мав шукати нових союзників, які допомогли б йому перемогти Річ Посполиту, і тому обираємо варіант Г. Пошук Хмельницьким нових союзників у боротьбі з Річ Посполитою. Тепер ви знаєте найскладніші тести, в яких дуже часто помиляються учні на НМТ з історії. Ви знаєте, ви попереджені, і я певна, що тепер ви в цих тестах точно не допустите помилок. Готуйтеся, успіхів вам, підготовці, підписуйтеся на канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок і до нових зустрічей. Па-па!